традиційна програма «Запитаю мера» була перерва в п'ятницю. І достати до вас питання. Ходять слухи, що ви опять втекли з міста? Ну, мабуть, це вже 29-й раз, так. Мер знову втік. Був у відрядженні в Києві декілька днів. Є нагальні питання для Славутича. Для Славутича багато що змінилося після окупації, деокупації, взагалі після 24 лютого, бо саме в цей день в нас припинилось транспортне сполучення з Чорнобильською зоною через територію Білорусі. І це питання фактично номер один в стратегії. Якщо ми кажемо, є тактичні речі, по логістиці це питання Інтерсіті до Славутича, і там ведуться роботи на залізничній колії, і ми намагаємося їх всіляко прискорити, але точно не зробимо це швидше, ніж зроблять фахівці. А як тільки вона буде завершена, ми почнемо проєкт Інтерсіті в Славутичі, або той потяг, який зараз курсує між Чернігівом і Києвом, щоб він доїхав до Славутича, щоб ця логістика покращилась. Вона трошки стала кращою, тому що з'явився маршрут транспортний автобусний до Чернігова під потяг зранку, і ввечері з потяга можна приїхати до Славутича, тобто до Києва можна тепер доїхати з пересадкою в Чернігові більш комфортно. А для нас залишається нагальним питання доставки персоналу в Чорнобильську зону. І сьогодні це дуже важкий і довгий шлях. І на найвищому рівні ми розглядаємо питання переправи фактично паромної через Київське море, через Дніпро. Дуже широка ділянка, але це ділянка з українського берега на український берег. І це дасть нам можливість при реалізації її скоротити більше, ніж в два рази шлях в Чорнобильську зону для нашого персоналу. А найголовніше, це дасть можливість руху транспорту сходу на захід або заходу на схід в об'їзд Києва через північні регіони і дасть поштовх для розвитку цих регіонів. Ну, а для нас, знову ж таки, зручну логістику в багатьох напрямках по нашій країні. Оцим, насправді, займався ці декілька днів і зрозуміло, що нагальне питання повернення економіки в регіон Чернігівщини, в північні регіони, в східні регіони. А без преференцій державних ми сюди інвестора не повернемо в жодному разі. Тому працювали із цим. Сьогодні у нас вже команда більш потужна, об'єднана, не лише Славутич бореться за своє виживання, а вся Чернігівщина, включаючи місто Чернігів. І тут повинна з'явитись, ну, скажімо так, спеціальна економічна зона, бо для нас це зручне, зрозуміле поняття, зрозуміла назва, преференції для бізнесу і, можливо, державних гарантій, бо жодна страхова компанія не застрахує бізнес від військового вторгнення. Це чистий форс-мажор, і тут страхові компанії не працюють. Тому працювали саме в цих напрямках, в різних високих кабінетах, називаємо це так. А для Київщини у нас змінився голова Київщини, військовий генерал, генерал-лейтенант Олександр Павлюк виконав свою місію по обороні Київщини і тепер повернувся до виконання своїх обов'язків в статусі голови Київської обласної державної і військової адміністрації Олексій Кулеба, який був призначений незадовго до початку великого вторгнення, і тепер він продовжує виконувати ці функції вже по відновленню Київщини, а Славутич залишається Київщиною, нікуди ми звідси не збираємось. На громадській раді була даже така ідея, як вернутись до ракет. Це можливо, і я думаю, що транспортні шляхи по воді, вони з'являться, обов'язково з'являться. Це дуже класна перспектива для нас, але тут питання навіть не в розчистці русла, є бажаючі зробити це, питання в безпеці. Це кордон з Білоруссю, і треба закінчити війну, треба перемогти в цій війні, дотиснути ворога, звільнити свої території і мати гарантії безпеки для того, щоб цей водний транспорт також безпечно курсував вздовж кордону з Білоруссю, і ми не переживали за те, що він може не досягнути кінцевої пристані, чи це Славутич, чи це Київ, наприклад. Питання про керівництво зони відчуження, яке активно займається облаштуванням офісів ОСМТ Іванків, тобто працівники, які проживають у місті Славутич, залишаються без роботи. А чи проводяться переговори з зоною відчуження про створення офісів у нашому місті?
Ну, я б не був таким категоричним, що працівники підприємств, які будуть в офісах, да, в Іванкові, залишаються без роботи. Це буде просто інші умови роботи, так само, як на Чорнобильській АЕС. Ми фактично повернулися до вахтового методу. Раз в два тижні заміна персоналу. Та сама історія може бути і з працівниками, які будуть в офісах в Іванкові. Те, що Славутич пропонує себе як місце для розташування офісу, це не нова історія. Ми з цим працюємо вже декілька років і навіть пропонували себе як і місце для організації гуртожитків, не робити їх в Чорнобилі, а зробити в Славутичі. Але з втратою логістики через Білорусь, ну, все змінилось кардинально. Ми це повинні розуміти. Логістика від Славутича в Чорнобильську зону сьогодні вкрай незручна. Але з іншого боку є ті підрозділи, які можуть працювати безпосередньо в Славутичі, без переїзду в Чорнобильську зону, виконувати всі функції свої саме на цій території. І про це диспут ведеться. Диспут непростий, диспут пов'язаний в тому числі з платою податків, забрати там від Іванкова частково сплату податків, яку вони сьогодні мають. Ну, теж питання справедливості таке не дуже просте. Тому працюємо з цим, намагаємось хоча б без зміни реєстрації підприємства, але залучити сюди людей, щоб тут працював офіс, щоб ми не витрачали кошти на ті вільні площі офісні, які в нас є в Славутичі, на їх утримання, щоб це була державна структура. А є такий діалог, поки що він дуже важкий. Давайте назвемо його так. Він дуже важкий через логістику, в першу чергу. Ще питання про Західну Україну. Там є благодійна програма вивозу жінок та дітей, інвалідів, пенсіонерів, дітей за кордон. Болгарія, Італія, Ірландія, Іспанія. І не просто автобусом, а наданням місця тимчасового проживання, роботи і так далі. Чи планується така програма, внедріть таку програму в наше місто, в тому числі і з фінансовою допомогою? Наскільки я знаю, це програми в тих країнах перебування існують такі. Це не на Західній Україні, в окремих містах чи ще якісь інституції. Це програми країн, які приймають людей з України, жінок і дітей. Такі програми справді існують, але цим треба, ну, займатися саме на рівні вже виїзду за межі країни. В Славутичі таких програм немає. У нас єдина програма, яка планується на це літо. Ми будемо відправляти декілька десятків наших дітей з Славутича до нашого міста-побратима Айскраукли. На певний період ми ще визначаємося, буде це місяць, а можливо більше. І вони охоче приймають наших дітей, всім забезпечують. І разом з їхніми дітьми вони будуть в такому літньому таборі на базі самого міста, перебування саме там. Цим ми займаємось. Про це буде повідомлено додатково, як тільки ми всі технічні моменти з'ясуємо, логістику, знову ж таки, переїзд, розміщення, поселення і всю програму, яка буде запропонована. Наше місто-побратим дуже активне в цьому, запропонували таку програму, і ми з задоволенням на неї погодилися. Я думаю, що найближчі два тижні вже все буде зрозуміло, ми оголосимо, і всі бажаючі можуть своїх дітей відправити саме по цій програмі. Зараз вступив в силу закон про конфіскацію майна орків. У нас є величезний завод, власник якого орки. Чи працюємо ми в цьому напрямку? Потрібні ж робочі місця? Я здогадуюсь, про який завод йде мова. Треба, по-перше, володіти інформацією, тому що юридично там вже давно не росіяни власники цього заводу. Там декілька разів змінювали власника. Сьогодні це громадянин Індії, якщо я не помиляюсь, по тим реєстрам, що є. Це перше. А друге, навіть забрати певну власність орків без технології або без замовлень, що це дасть? Це не дасть робочі місця, бо хтось повинен цим займатися. Треба мати керівництво, треба мати замовлення, треба мати обігові кошти. Тому не треба мріяти про те, що ми забрали завод, будівлі, і все в нас налагодилось, і ми маємо робочі місця. Ну, в кращому випадку продали, але система буде працювати таким чином, що такі підприємства передаються в державне управління тим чи іншим міністерством, і вони будуть управляти ними як державними підприємствами. Це не буде муніципальне підприємство, це буде державне підприємство. І бачення держави щодо цього також буде враховуватись. І цей процес непростий, він складний, ми повинні розуміти, що тут треба бути дуже обережним, бо це інвестиційний клімат. Якщо ми зробимо якісь неправильні кроки, це може тільки погіршити ситуацію. Для нас завод не буде працювати взагалі, а ми не отримуємо від того ніяких зисків, ніяких
прибутків як місто. Не робочих місць, не податків, не сплати навіть там, плати за землю, тому що питання буде підвішене, наприклад, в судах. Тому треба дуже уважним бути з цими заявами. Зрозуміло, що все, що дає можливість Російській Федерації отримувати кошти, повинно призупинити свою діяльність і перейти під управління України. Це просто аксіома. Але дуже обережним треба бути з такими заявами, що належить тим чи іншим. Для цього є відповідні органи Служби безпеки України. Вони визначають кінцевого бенефіціару і кажуть, ця організація, ця компанія, це підприємство справді приносить прибутки громадянину Російської Федерації і сплачує податки в Російській Федерації, за рахунок яких взагалі ведеться війна з Україною. Чи це не так? Тому тут треба бути просто обережним. І ще раз акцентую увагу, просто забрати будівлі, це не означає створити робочі місця. Робочі місця створюють технології і врешті-решт люди, які інвестують в все це, маючи на те кошти і вміння. У минулому році під час реалізації проєкту «Мала культурна столиця» згадувався проєкт зборки електросамокатів від відповідальної особи Гріза. Чи є продовження цього проєкту? На жаль, продовження цього проєкту немає не лише в Славутичі, взагалі я не чув, щоб цей проєкт мав продовження по своїй реалізації. Хоча проєкт непоганий і з електротранспортом. В принципі, майбутнє. Мова не йде лише про дефіцит енергоносіїв, які є сьогодні. Мова йде про те, а для чого ми взагалі хочемо створювати нове суспільство. Ми ж про це ведемо мову. Україна, яка заявила про себе на весь світ, яка каже, ми великий народ великої країни, здатні змінювати цей світ, ми здатні відстоювати демократичні цінності, а демократичні цінності – це в тому числі і новий підход до економіки, це нова зелена економіка. От про це сьогодні повинен бути диспут в світі, а не війна з автоматами. Диспут про екологію, диспут про нове майбутнє, про нову планету. Тому електротранспорт – це транспорт майбутнього, і вже сьогодні на порядку денного в країні, яка має перемогти в війні, повинно бути питання нової економіки, екологічної економіки. І ця зелена європейська зелена угода повинна проходити наскрізно в програмі відновлення України. Якщо ми вже відновлюємо свою інфраструктуру, то вона повинна бути суперсучасною і відповідати всім вимогам сьогодення. По екологічній складові, в тому числі по сталості, по стійкості до різних катаклізмів. Тому електротранспорт, він точно на часі, і я сподіваюся, що такі заводи в Славутичі, в тому числі, з'являться в контексті спеціальної економічної зони. Коли ми кажемо, ось, будь ласка, преференції, ось державні гарантії, і ми бачимо себе як складова екологічного процесу, екологічного перетворення економіки, тоді, можливо, і цей проєкт буде в Славутичі також. Просять розглянути питання про видачу коштів для діалізно хворих на проїзд видати кошти. Ну, я розумів, що це таке було вже. Ну, у нас в програмі «Турбота» ці кошти передбачені. Я не знаю, чому люди не користуються цим. Програма «Турбота» працює, тому ті, хто мав компенсацію за проїзд, сьогодні цей проїзд з'явився до міста Чернігова для проведення процедури гемодіалізу. Подавайте ваші заяви і все, як і було раніше, ми будемо компенсувати. Я розумію, що це інші кошти. Ми повинні, в принципі, розуміти, що економіка змінилася. Все, інфляція точно є. Війна дуже дорога штука, дуже дорога штука. Ми бачимо це дуже яскраво по пальному, якого, перше, немає, друге, немає якісного, і третє, дуже дороге стало. Логістика вплине на вартість всього, просто всього. Від продуктів харчування, медикаментів до товарів повсякденного вжитку. Ця логістика змінилась через те, що зруйновані дороги, мости, і вона стала незручною. Ті, хто їздить до Києва, бачить, наскільки стало важче доїхати до Києва. От сам шлях по кілометражу, він коротший, але доїхати важче, витрати пального більші. Це все буде вкладено в вартість одиниці товару. Тому від гемодіаліза до економіки знову перейшли, але про це треба вести розмову і розуміти, що ціни зміняться. Ціни зміняться точно. Якщо ми кажемо про тарифи на там, опалення, електроенергію, все інше будуть заморожені, то хтось за це все одно заплатить. Або держава з державного бюджету, з допомоги міжнародної, європейської, тому що державний бюджет теж просів. Або місцевий бюджет компенсує, але знову ж таки через державні дотації, бо і місцеві бюджети просіли. Якщо не буде економіки, ми не зможемо забезпечувати і соціальні гарантії в тому числі.
та ж сама історія з гуманітарною допомогою. Завжди кажуть, ну давайте її всю роздамо, бо в магазинах дорого. Якщо ми її всю роздамо, то її більше ніколи не буде, бо магазини не зможуть платити податки, а цю гуманітарну допомогу хтось купив. Навіть якщо її з-за кордону передали безкоштовно, її хтось привіз, складував, охороняв, зберігав. Все це коштує грошей. На все це працює економіка. І щоб економіка працювала, ми повинні купувати товари в магазинах в тому числі. Так, вони стали дорожчі, але це є теж об'єктивна річ в умовах війни. Ще раз повторю, війна дуже дорога штука, і до цього треба бути готовим своїм гаманцем в тому числі, своєю кишенею в тому числі. Ми відстоюємо незалежність своєї країни. Без цього наш гаманець взагалі нічого не вартий. Це треба розуміти, що ми платимо дорого життями людей, не дорожче, життя людей, здоров'я людей віддаємо. Але віддаємо і кошти, але якщо ми цього робити не будемо, це буде коштувати нам ще дорожче. Це буде коштувати нашої свободи і майбутнього наших дітей взагалі. Мабуть, даже не питання, а жалоба від вдів, яких чоловіки-ліквідатори, інваліди вже пішли з життя. Нас не включають ні до яких списків, нас нема на роздачі п'ятої гуманітарної допомоги. До кого обращатись, звертатись, ми не знаємо, про нас місцева влада забула. Хоча б давайте звернемось в управління соціального захисту. Бо ми отримуємо, до речі, останнім часом вже не одне звернення на урядову гарячу лінію. П'ята хвиля гуманітарної допомоги, мені не видали, повпливайте, будь ласка. Коли спілкуємось з людиною, питаємо, до кого ви звертались, ні до кого не звертався. От на гарячу лінію урядову звернувся і чекаю. Якщо людина знаходиться справді в важких умовах, ми розуміємо, що це можливо. І це навіть не залежить від того, вдаватися ліквідатора чи не вдава ліквідатора. Так склалося життя у людини. Зверніться в управління соціального захисту. Це все дуже просто зробити. Прийти в 112-й кабінет, звернутися в центр адмінпослуг, написати заяву, сказати, в мене справді складна ситуація. Ну, в нас є цей стратегічний запас гуманітарної допомоги. До речі, він сформований не лише за нашою ініціативою, але ми все одно його формували. Він сформований за розпорядженням голови військової адміністрації. Сьогодні саме з ресурсів гуманітарної допомоги є обов'язок у всіх міст сформувати стратегічний запас. Ми не знаємо, як буде ситуація розвиватись далі. Ми бачимо, що ворог не відійшов далеко від наших кордонів. Він нарощує військовий потенціал, в тому числі на території Білорусі, або вздовж кордонів на півночі і сході країни. І до цього треба бути готовим. Краще бути готовим і ніколи не скористуватись, ніж потрапити в ту ситуацію, в якій ми вже були неготовності, фактично неготовності, бо ніхто не очікував такого повномасштабного вторгнення. Тому запаси стратегічні в нас сформовані, вони є, але якщо у людини виникає ситуація вкрай важка, ми обов'язково йдемо на зустріч, обов'язково допомагаємо. Ну, єдине, треба бути готовим до того, що, да, можливо, в деяких випадках ми будемо і перевіряти матеріальний стан людини. Це об'єктивні речі, це справедливо, і цього не треба боятись, цуратись або казати, що це мене принижує. Ну, ні, це об'єктивні речі, тому, будь ласка, звертайтесь. Тут комунікація дуже важлива. Звертайтесь в управління соціального захисту, повідомляйте про те, що у вас важка ситуація, немає роботи, треба годувати дітей, немає засобів гігієни. Обов'язково допоможемо, обов'язково підемо на зустріч. Тому п'ята хвиля, вона така особлива. Вона не для всіх, вона для тих, хто потребує нашої уваги. Ми визначили ці категорії. Так, я вважаю, що вони справедливі категорії. Але зрозуміло, що ми всього врахувати не могли. Будь ласка, звертайтесь. Не треба телефонувати зразу на гарячу лінію і кричати президенту, нам тут нічого не дають, сіли на все самі, дерибанять, їдять і нам не віддають. Ну, це абсолютно не так, і це ображає тих людей, а це здебільшого волонтери, це не є працівники органів влади місцевої, це люди, які за своїм бажанням, за своєю ініціативою, своєю емоцією допомагають, формують всі ці резерви, складують, обліковують, і їм прикро, коли до них саме такий позив, що ви там все собі забрали. Та якраз навпаки, їм нічого, як кажуть, втюхати не можна. Ну, візьміть хоч щось. Ні, це все от повинно бути так. І я їм дякую за це, і дякую всім славутичанам за весь цей період. До речі, напередодні Дня міста ми готуємось до цього, все одно будуть подяки, але це дуже важко зробити сьогодні, подякувати славутичанам, тому що так прикинули, треба подякувати 10 тисячам людей. От відверто це так.
А подяк буде, можливо, там декілька сотень, не більше. І як визначити, кому подякувати? Дуже важко. Тому враховуйте це і відноситесь, будь ласка, дуже обережно в своїх емоціях до тих людей, які справді допомагають. Вони точно не заслуговують поганого відношення. На ладу можна писати все, що завгодно, а от на цих людей, на волонтерів, ну, точно не варто це робити. І останнє таке простеньке питання. Годинник на центральній площі не працює. Може запустити механізм? Він працює, але він не включений. Не включений по об'єктивним причинам, бо він має підсвітку, а світло маскування, до речі, ніхто не відміняв. Хочу на цьому наголосити окремо. Шановні друзі, зверніть увагу, що вже є проєкт, а я впевнений, невдовзі він набере законної сили і буде адмінпокарання за невиконання світломаскування і недотримання комендантської години. Будуть штрафи, будуть банальні, зрозумілі штрафи, і треба буде сплачувати свої власні гроші за те, що ти не виконуєш умови світломаскування. Тому годинник не включаємо по тій причині, що його не можна включити, ну або треба викликати спеціалістів, яких, на жаль, немає, яких треба чекати дуже довго, їх не так багато на Україні. Є ті, хто займається саме такими баштовими годинниками, щоб вони нам налагодили систему без підсвітки вночі. Подумаємо про це, можливо, і повернемо його роботу в денний час, щоб він показував години і хвилини, і працював. Не виключати на ніч, він просто не буде мати підсвітку в нічний час, і тоді це не буде порушенням світломаскування. Зараз причина саме в цьому. Ми розглядали можливість його включення, але знову-таки вирішили, що порушувати світломаскування точно не варто. Дякую, Юрій Кирилович. Це були всі запитання. Чекаємо наступне запитання в інтернеті під нашими сюжетами. Дякую славутичанам. Розуміємо, що війна нікуди не поділась, вона продовжується, вона дуже важка, і ситуація на Сході вкрай важка, і все буде вирішуватись там. Майбутнє нашої країни залежить саме від наших воїнів. Ми віримо в наших воїнів, ми віримо в наші Збройні Сили, ми їм всіляко допомагаємо і поважаємо їх, і наших бійців, і нашої роти охорони, і тих, хто проводить підготовку і готуються до захисту країни, а постійно відбувається мобілізація, і славутичани потрапляють на фронт. На жаль, є сумні звістки, але ми чекаємо підтвердження офіційного щодо втрат, в тому числі серед славутичан. Все буде вирішуватись на полі бою. Ми дуже віримо в нашу перемогу і врешті-решт чекаємо такого довгоочікуваного миру для того, щоб країна могла розвиватись. Дякую славутичанам, дякую всім небайдужим. До зустрічі. До побачення. Наступна зустріч у п'ятницю.